початку війни комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» плідно співпрацює і постійно підтримує зв'язок із міжнародними гуманітарними організаціями. Одним із таких партнерів для підприємства стало представництво фонду ЮНІСЕФ в Україні. Сьогодні фонд ЮНІСЕФ надав фінансову допомогу для придбання обладнання. Вже декілька днів комунальники виконують роботи по заміні старих засувок на нові – на системах водовідведення і водопостачання. Роботи розпочались в ніч з вівторка на середу і завершились 4 жовтня. Спочатку замінили каналізаційне обладнання, потім приступили до системи водопостачання. Проводилися роботи на ВНС «Південна промзона» по заміні засувок. Ці засувки були надані нам по проєкту ЮНІСЕФ, встановили нові, більш, так сказати, більш сучасні засувки та підключили їх до насосів. Також комунальники працювали над заміною двигуна на одній із свердловин. Як говорить майстер дільниці водопостачання Сергій Ляшенко, даний вид робіт дасть змогу заощадити електроенергію. Міняємо літній насос на зимовий, в зв'язку з тим, що споживання води на даний час стає вже менше, і можна встановити менш потужний насос, і він буде менш споживати електроенергії, менше видавати води.